17 березня о 12:30 під час руху вулицею Соборна виникла пожежа в моторному відсіку автомобіля ВАЗ. Про це повідомляють у Смілянському відділі Головного управління ДСНС України Черкаської області. На ліквідацію загорання оперативно прибули рятувальники 12-ї державної пожежно-рятувальної частини, які за лічені хвилини ліквідували пожежу. За попередніми даними, причиною пожежі стала розгерметизація паливної системи автомобіля. Травмованих на пожежі немає.